На полі агрокомпанії в Красилівському районі, де зараз збирають лікарську розторопшу, схожу на колючий будяк, усе в пуху від цієї рослини. Перебувати на такому полі проблематично, та розторопша того варта, каже головний агроном Василь Косюк. За його словами, платять за тонну насіння приблизно 1000 євро, тож під культуру відвели шосту частину земель господарства. Цього року планують зібрати не менше 300 тонн насіння лікарської розторопші, яке використовують для виготовлення ліків. Досить непримхлива, технологія в неї не важка, тим більше, що приміняти на ній засоби захисту дуже обмежено. Засоби захисту обмежені ще й тому, що розторопшу постачають на фармацевтичні заводи Західної Європи, і вмісту жодних хімічних препаратів у ній не може бути. Вони дають нам насіннєвий матеріал, вони виставляють свої умови по якості, по упакуванню, по чистоті. Ми її доводимо до відповідних найвищих стандартів і поставляємо на Австрію і на Італію далі. Насіння з поля привозять на завод. Обладнання встановлене спеціально не тільки для очистки насіння. Тихохідні норії, стрічкові транспортери не пошкоджують насінини. Сировина для австрійських фармацевтів має бути нетравмованою, чистою і без домішок. За цим стежить у лабораторії. Технік-лаборант Ксенія Максимчук бере на аналізи проби з кожної привезеної з поля партії. Беремо на сито, пересіваємо його і відбираємо смітну домішку окремо, олійну домішку окремо. Керівник виробництва Віктор Котік розповідає, людський фактор завдяки комп'ютеризації знівелювали, все працює автоматично. За його словами, є вимоги і до зберігання насіння. Воно має бути сухе. Тож розторопшу після двох очисток висипають у сухі дерев'яні ящики, які в Україні, за словами Віктора Котіка, майже не використовуються, а в Європі кількадесят років, як повернулися до природних матеріалів. Колись всі робили, всі амбари, всі засіки робили з дерева. І ми до цього вертаємося, і, власне, показує досвід, що набагато краще насінневий матеріал зберігається в дерев'яних контейнерах. Обладнання заводу, який будували з 2016 року і який запрацював у 2020-му, дозволяє сортувати і очищати найдрібніше насіння. Так очищують і блакитний олійний мак із низьким вмістом морфіну. Його вирощують на площах 480 гектарів і використовують для виробництва макової начинки і в пекарстві. Цей сорт, каже агроном, вивели фахівці Закарпатського інституту хрестоцвітних культур та випробовували на базі їхнього підприємства в Красилівському районі. Із кожного гектара збирають понад тонну маку, і це в загальному 600 тонн. Головний агроном каже, за тонну маку покупці правлять 85 тисяч гривень, та його вирощування не дешеве. Поля мають охороняти, і година одного посту коштує цього року 160 гривень. Таких постів, каже Василь Косюк, в них 28. По кругу полю стоять вишки. Вирощувати мак без охорони просто не дозволяється. Вся зима пішла на те, щоб зібрати всі документи і отримати дозвіл, отримати ліцензію. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.